Що буде далі? Чого очікувати фермеру? Що потрібно зробити працівникам сільського господарства для спочатку виживання фермерства, а потім його процвітання? Нікому ваші хлопоти і біди не потрібні. Допоки ви не візьмете їх під свій контроль на довготривалій основі, співпрацюючи з громадою і державою. Закидало снігом. Розчищати трактор від громади не приїде, або приїде з запізненням. На обочинах ростуть бур'яни і засмічують ваші поля? То ваша проблема. Розрослася лісосмуга, неможливо заїхати в поле з посівним комплексом, бо обриває всі повітроводи? То ваша проблема. На березі вашого поля вітер здуває чорнозем, сніг, вивітрює вологу за один день? То ваша проблема. А якщо те поле з березня буде обсаджено клинками, викопаними в сусідній лісосмузі, то вже через 5 років у вас на полі буде волога. А якщо з місцевого бюджету закупити саджанці павлоні і посадити, то вже за 2 роки у вас буде волога. Цими питаннями потрібно займатися. Ви приходите до місцевого старости, до правління територіальних громад, до зборів місцевих депутатів і говорите: зима не повинна стати колапсом. Тільки сніг випаде з самого ранку місць проживання людей від вас. Сніг повинен чиститися. В'їзди в село повинні бути охайні, дерева підрізані, посадки на полях повинні бути підрізані для проїзду і техніки, і безпеки. Пустирі засаджені деревами, щоб бур'яни не розводилися і щоб була Європа. Всі виїзди з сіл та узбіччя доріг громади викошені від бур'яну, щоб була Європа і щоб бур'ян не розводився. Та й інше говорите. Говорите, що ви це можете зробити своїми людьми, своєю технікою. І вам варто отримати часткову компенсацію витрат. Робите розумний розрахунок. Ціна для громади дорівнює ваша собівартість. Але для вас це все рівно буде прибуток. Бо ви для себе все рівно це робите. Навішуєте на трактор снігоприбиральний відвал і косарку. Все рівно відгортаєте сніг, косите траву, підпилюєте посадки, щоб трактор сільгоспмашиною проїхав. Засаджуєте випавші краї лісосмуг для захисту від вітру і снігозатримання. А якщо це не робите, то варто це вже робити. І роблячи це, фермер і герой громади, і вирішує власні потреби, навести лад на полях, дати роботу людям та отримати компенсацію своїх дій. Робіть це вже зараз, бо якщо сусід це зробить, то ви багато втратите, в тому числі в регіоні бренд свого імені. А також можливість завантажити людей, можливість зробити для себе роботу і тому подібне. Щоб фермеру маленькими кроками рухатися до свого великого майбутнього, і щоб через 10 років агробізнес залишився, і він був процвітаючим, для цього ми зробили щотижневу аграрну планірку на YouTube-каналі OMX.UA. Підписуйтесь на канал і щотижня дивіться, що потрібно робити включно і поточне в полі, і стратегічне.